Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Пошкоджені будинки та риболовецьке судно. Російські війська завдали ударів по трьох громадах Миколаївського району області. Психологічна підтримка, професійний розвиток, активна громадська позиція студентів. У Миколаєві відкрили єдиний на півдні України центр менторства і т'юторства. Сили протиповітряної оборони під час нічної атаки над морем знищили російський безпілотник типу «Шахет-131-136». Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. 27 лютого о 13:05 внаслідок російського обстрілу міста Очаків пошкоджено житловий будинок. Того ж дня російські війська двічі атакували з артилерії акваторію Очаківської громади. Люди не травмувались, повідомили у Миколаївській ОВА. Окрім того, 27 лютого армія Російської Федерації завдала ударів з артилерії по Чорноморській громаді, внаслідок чого сталося займання цивільного риболовецького судна. Рятувальники загасили пожежу. Поранених та загиблих немає, йдеться у повідомленні військової адміністрації. Також 27 лютого під російським артилерійським обстрілом був населений пункт Куцурубської громади. Ніхто не травмувався, повідомили в обласній військовій адміністрації. Студентка 4-го курсу юридичного факультету Вікторія розповідає, зацікавилася проєктом ще на етапі його розробки, тож зараз радіє його реалізації. Це наша спільна робота, це наше спільне досягнення. Я вважаю, що центр тюторства і менторства, як вже було представлено на презентації проєкту, він є першим і єдиним на півдні. Чудова ініціатива і для студентів, і для викладачів, і для людей, які будуть працювати в ньому менторами. Як мінімум, це крутий нетворкінг, тому що на ньому будуть присутні різні фахівці, різні студенти, як мінімум. І спільна мета в навчанні є не лише навчанням, є комплексом різних ініціатив, які розкривають особистість. Це перший у Миколаєві та єдиний на півдні України центр менторства та т'юторства за підтримки європейських партнерів. Ці роки, які відбувалися у нас, пандемія і війна, вони приводили до того, що студенти, які прийшли сьогодні вчитися, які закінчують школу, вони дуже були не соціалізовані. І виникла така психологічна проблема, що їм потрібне очне спілкування, їм потрібне, так би мовити, слово старших людей для того, щоб їм було легше орієнтуватися в сьогоднішній освіті, у подальшому вибору спеціальності, так як вирішувати такі життєві питання. Алла Коваль, інституційний координатор проєкту, каже, окрім психологічної підтримки, цей проєкт спрямований на сприяння професійному розвитку студентів і їх активній громадській позиції для подальшого успішного працевлаштування. Ми розпочали з того, що розробили схеми, моделі т'юторства і менторства, враховуючи попит ринку праці і запити роботодавців. Це є схема щодо менторства студентів під проводом органів публічної влади. І друга, ми презентували її трішки раніше, це менторство молодих вчителів. Ми з'ясували, що для нашого регіону найбільший дефіцит кадрів якраз в цих сферах. Головна ідея проєкту – співпраця з іншими закладами освіти не тільки в Україні, а й за кордоном, говорить ректор університету. Наші студенти, наші співробітники будуть відвідувати інші навчальні заклади. І не тільки заклади і центри в Україні, а от була поїздка цілої групи студентів-викладачів в Португалію. І ми будемо приймати тут у нас, покажемо, що ми робимо, чого ми досягли. Тому що Миколаїв, він знаходився на лінії фронту, і у нас є свої досягнення. Центр менторства та т'юторства функціонуватиме в університеті 3 роки, розповіла Алла Коваль. До менторства залучені співробітники міської ради, обласної військової адміністрації, поліції тощо, які навчатимуть студентів та допомагатимуть адаптуватися в обраній професії. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.
Відділення реанімації та інтенсивної терапії новонароджених у Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні функціонує близько 20 років. Сюди потрапляють малюки після передчасних та важких пологів, розповідає Наталя Палахнюк, виконуюча обов'язки завідувача відділення. Ми знаходимося у палаті інтенсивної терапії нашого відділення, де зараз наразі знаходиться 7 дітей. Ми займаємося дітьми, які потребують протезування вітальних функцій, тобто діти, які не вміють дихати і яким потрібна саме така суттєва допомога. У спеціальних кювезах немовляти, які мають проблеми з життєво важливими функціями, перебувають до 2,5 місяців, говорить Наталія. Для того, щоб створити належний мікроклімат для недоношених дітей. Від 500 грам до кілограм 700, 2 кілограми. Тобто обладнання висококласне, яке тримає температуру тіла дитини в залежності від того, яка в неї температура. Новітнє обладнання надали і пологовому будинку номер 3, у якому планують створити відділення реанімації та постінтенсивної терапії новонароджених, розповів Андрій Грибанов, медичний директор пологового будинку номер 3. Створення такого закладу єдиного циклу, де будуть не лише жінки високого пренатального ризику, а де будуть народжуватися їх діти, де будуть приводитися діти з високим перенатальним ризиком, і будуть у нас знаходитись, де будуть прийматися причасні пологи, де будуть прийматися пологи високого ризику. У 2023 році у пологовому будинку номер 3 народилося 964 дитини. Серед них близько 50 передчасно, розповідає Андрій Грибанов. У нас на ранок було 2 дитини, які були переведені трошки пізніше у Миколаївську обласну лікарню дитячу. Не всі в нас є, на жаль, зараз можливості, але більшості дітей ми все ж таки надаємо допомогу самостійно. Ми маємо підрахунок пологів за лютий. Станом на 8-му годину ранку у нас було 81 пологи. Кількість пологів трошки збільшилась порівняно з 2023 роком, не кажучи вже про той же період 2022 року. Станом 27 лютого у Миколаївській області 15-20% від усіх новонароджених – це передчасно народжені малюки, розповіла Ірина Ткаченко, виконуюча обов'язки начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.